Кредит не брали, однак колектори прийшли. Така ситуація в Україні, на жаль, не новина. Шахраї позичають гроші і залишають адреси інших людей. Як від цього захиститись? Як протидіяти колекторам? І до яких незаконних методів вдаються вибивайли? Наталія Шумакова розповість. Телефонний пресинг із погрозами. Я обіцяю, що свого ребенка більше не увижу. Шантаж та залякування. Мені дзвонили з матюками, з погрозами, там, змішати школу з землею. Вони калічать людей та викидають на вулицю родини з дітьми. Це кримінальний бізнес вже, потрібно розуміти, це криміналітет. Та колектори вибивають борги з українців. Світлана прокинулася від того, що двері в її квартиру висаджували невідомі. Поруч спав маленький син. Удома більше не було нікого. Починають тебе просто взламувати двері при тобі, болгаркою різати замки. За лічені хвилини колектори вже були у квартирі і заявили, що тепер вони її власники. На крики збіглися сусіди. Приїхала поліція та активісти. Я говорю, давайте розбиратися на коридорі. Тобто ми всі якби утримували їх на кухні. Не давали, щоб він заходив сюди в кімнату, але вони все одно прорвалися сюди. І ніколи ніхто його не обидить більше. Зрештою вибивали і пішли. І Світлана одержала перемогу в одній із битв довгої війни. Адже вона другий рік протистоїть колекторській компанії. А почалося все ще 12 років тому, коли її мати взяла споживчий кредит, тоді на 20 тисяч доларів. До кризи родина виплачувала його справно. Та коли Світлана втратила роботу, втратила й можливість платити. А тоді й квартиру в центрі столиці. Залишилась ось ця, яку Світлана успадкувала від бабусі. Та колектори вимагають і її. От тут важливо розуміти, що коли є нотаріальна надпис, що нотаріус може завершити дії з вашою квартирою, якщо ви не погашаєте долг, тоді людина добровольно підписує, що це можливо, що він може потеряти по нотаріальній надписі свою квартиру. У Світлани жодна з квартир не була об'єктом іпотеки. Та коли її банк прогорів, його борги продали колекторам. А ті одразу виставили помешкання на торги. У результаті житло, яке коштує 150 тисяч доларів, збули за 20. Далі за відпрацьованою схемою. Переписали майно на нового власника, засновницю колекторської фірми. Це цепочка, тобто коли перше рішення, наприклад, відкровенно чорне, відкровенно незаконне, кримінальне. Но потом эта квартира быстренько перепродается. И вот, к сожалению, забрать у человека, который ее действительно легально купил, эту квартиру достаточно сложно. Это начинается длинный судебный процесс. Зі своїми кривдниками Світлана і маленький Серафим живуть в одному будинку. Ті поставили залізні грати. Ми намагалися поспілкуватися з новою власницею квартири, але двері нам не відчинили. А Світлана тим часом вирішила боротися за своє майно. Їм ніхто дарити не буде це жилье, і боротися будемо до останнього. Лучше всього обратиться в суд. Не со скаргой в Минюст на державного реєстратора, не в правоохранительные органы, лучше всего в суд. Почему? Потому что через суд можно попросить судью забезпечити позов. Забезпечити позов путем наложения ареста на эту квартиру, чтобы этот кредитор, банк, финансовая установа не могли продать. А потом потрібно домовлятися про погашення боргу. Ми готові з вами пойти на ці переговори. Давайте призначимо час на території вашого офісу. Не потрібно зайвих нервів. Потрібно призначити час, взяти свого адвоката і прийти зустріч, призначити на території їхнього офісу. Таким чином ви виводите цих осіб зі своєї квартири. А що робити, якщо кредит брали не ви, та все одно стали жертвами вибивайл? Колектори вже 2 роки тримають страху Галину та її батьків. Борг нависає там 10 тисяч, 15 тисяч, навіть був мільйон. Сама Галина ніколи не брала позик. Кредит один чи кілька взяв незнайомий чоловік. А от адресу при оформленні зазначив її. За нашою адресою, наша квартира, все, але прізвище Струсь. Тому Галина вже другий рік оббиває пороги банків та колекторських компаній і просить припинити пресинг. Хоча офіційно колекторських компаній в Україні не існує. Борг мають стягувати судові виконавці, відповідно, після рішення суду. Та це нікого не зупиняє. І вибивайли, хоч і працюють на закону, та почуваються впевнено. Стали дзвонити по 7 телефонам школи, погрожувати.
Практично заблокували роботу школи, неможливо було нікуди подзвонити, нічого зробити не можна було. Сергій Горбачов – директор однієї з київських шкіл. Він став жертвою телефонного тероризму колекторів. Дзвонили на всі телефони школи. Мені дзвонили з матюками, з погрозами, там, змішати школу з землею. Усе це обіцяв чоловік, який назвався Костянтином. На всі шкільні телефони колектори дзвонили щодві хвилини. Они ни перед чем не останавливаются. Они сначала обзванивают, достают номера телефонов соседей, достают номера телефонов директора, начальства, где человек работает. И не просто звонят, а угрожают. А все через 2500 гривень, які взяв у борг повнолітній син однієї з вчительок школи. Та залякати директора колекторам не вдалося. Він пішов до поліції, а потім до прокуратури. Коли поліцейський подзвонив одному з цих людей, той став погрожувати вже патрульному. Що я такий крутий, у нас контора, ми вас всіх тут час прижучимо. Зрештою, прижучили саме контору. І тепер колектори, які залякували учителів на лаві підсудних. Усі вони з компанії «Конкорд». За версією слідства, молодики шантажували десятки людей по всій Україні. Костянтин, справжнє ім'я якого Віталій Тимченко, організатор групи. Йому та трьом його колегам загрожує до 8 років в'язниці. Говорити про свою роботу вони не хочуть, ховають обличчя від камер. Знайти тих, хто анонімно телефонує з погрозами, і довести їх причетність непросто, але можливо. Юристи радять записувати всі телефонні дзвінки, зберігати повідомлення від колекторів. Все це стане доказом, коли справа таки потрапить до рук Феміди. Наталія Шумакова, Даніель Косаковський, Юрій Романюк. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».